7 крилатих ракет Х-101 збили наші підрозділи протиповітряної оборони сьогодні у небі над Дніпропетровщиною. Поранено 2 людей. Деталі нічної атаки дізнаємось від першого заступника керівника обласної військової адміністрації Володимира Орлова. Він з нами наживо. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, докладніше про наслідки сьогоднішніх ударів, які масштаби руйнувань і що відомо на цей момент про постраждалих? Дійсно, надзвичайно складний ранок. Ворог завдав потужного ракетного удару по Дніпропетровщині. Як ви казали, 7 ракет приземлили наші ПВК «Схід», але маємо прильоти по промисловому підприємству. Також пошкоджений спортивний комплекс, розташований поруч, вибити хвилею вікна, пошкоджені дахи. На жаль, маємо постраждалих. Це не дві людини, це 3 людини, 2 жінки і 1 чоловік. Жінки стан ушкоджені легкий, вони лікуються амбулаторно. Чоловік у стані середньої важкості доставлений у лікарню номер 16 міста Дніпро. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, докладніше про цифри, от які ми сьогодні порахували. Майже половину ракет, які збили сьогодні над Україною, було знищено саме над Дніпропетровщиною. І у соцмережах можна побачити думки, що це була наймасовіша атака на регіон. На вашу думку, це справді так? Одна із наймасовіших атак на регіон, це дійсно так, але я хочу сказати, що кожна ракетна атака, вона досить потужна, яку спрямовує ворог на Дніпропетровщину. Тому що Дніпропетровщина – це прикордонна область, це всі розуміють, це надзвичайно потужний як гуманітарний, медичний, так і військовий хаб. І ворог намагається залякати в першу чергу мирне населення і знищити якомога більше критичної інфраструктури і якомога більше цивільних об'єктів. Щодо удару по спортивному центру, спортивний центр має назву «Метеор», правильно? Він не є військовим об'єктом. Як ви думаєте, чому по ньому били? Били свідомо? Я ще раз хочу наголосити, що дивлячись на ту тактику, яку ведуть російські окупаційні війська, можна наголосити, що це тактика тероризму, це тактика залякування, тому що жодних військових об'єктів, куди сьогодні потрапили ворожі ракети, ми не маємо. На щастя, обійшлося без великої кількості жертв, тому що було дуже рано, але це такі густонаселені райони міста Дніпро, і якщо, скажімо, ситуація, ракета могла потрапити в будівлі, в житлові будинки, то було б набагато гірше. Або вона була б зранку, коли люди йшли на роботу і їхали по своїх справах. А як ви вважаєте, спортивний центр підлягає відновленню? В якому він стані? Наразі працюю, відповідні служби комунальні розбирають завали, дивляться на той ступінь пошкодження, який є, але стосовно тої інформації, яка є в мене, то спортивний центр підлягає відновленню. Там вибити вікна, поневічений фасад, і знутри, всередині ми маємо відслоєння гіпсокартону та стелі. Я дякую вам за інформацію. Спасибі. Це був Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації.